В ефірі продовження програми «Київ Лайв». Дякую, що ви з нами. І в другій частині програми будемо говорити про таке. У Броварському районі 18 вересня в результаті невдалого зачепінгу екстремального пересування на даху потяга загинув неповнолітній хлопець. І таких випадків останнім часом стає все більше. То звідки ж беруться такі смертельні розваги? Інтернет просто переповнений відео, де підлітки бігають по дахах потягів, сидять просто у вікнах багатоповерхівок чи перебігають переповнені автошляхи. Заради ефектних відео та вражаючих селфі діти йдуть на неймовірні речі. Про недитячі дитячі розваги на межі смерті і про те, як це зупинити, говоримо з нашими гостями. Зараз в студії програми «Київ Лайв» знаходиться Олександр Барабошко, блогер. Вітаю вас. Добрий вечір. Та Любов Найдьонова, завідувач лабораторії психології масової комунікації та медіаосвіти Інституту соціальної та політичної психології. Вітаю вас. Вітаю. Долучайтеся до голосування на сторінці телеканалу «Київ» у Фейсбуці та Твіттері. Залишайте свої коментарі і пропозиції. Ми їх обговоримо з гостями нашої студії трошечки пізніше. Питання наше таке. Як боротися з небезпечними іграми підлітків? Перший варіант – боротися не потрібно. Другий варіант – забороняти таке відео в мережі. І третій варіант – пояснювати, чому це небезпечно. Шановні глядачі, я так само нагадую вам, що ви можете долучатися до нашої розмови, ставити свої питання в прямому ефірі, можете за телефоном, який зараз бачите на своїх екранах. Тож, прошу, вже дзвоніть і висловлюйтесь. Власне, хотілося спочатку у вас запитати, а як, власне, давно існує отакий тренд, не побоюсь цього слова, на смертельні розваги? Звідки він взявся, пане Олександр? Ну, це точно з'явилося там не в останні роки, але те, що ми спостерігаємо зараз є можливість культивувати такі дії і, власне, інші за рахунок культури масової комунікації, це через в тому числі соціальні мережі та інтернет. Зараз те, що ми раніше нібито знали, що воно десь є далеко, зараз це являється абсолютно доступне, і за рахунок того, що кожна дитина може зайти в інтернет, і цей контент просто її оточує зі всіх сторін. І фактично такі безглузді смертельні випадки, вони являються наслідком того, що діти намагаються наслідувати якихось своїх кумирів і намагаються повторювати за ними і повторювати їхні досягнення. Тому, ну, а ми бачимо, що відео такі, коли хлопці там, наприклад, пробігають на даху вагону метро, який їде, можна подивитися, там вони набирають якісь шалені перегляди і по 4 мільйони, навіть більше мільйонів переглядів. І за рахунок цього, власне, і підлітки стають відомими, стають блогерами, а діти знають, що в таких випадках вони стають в тому числі успішними. І от це такий соціальний ліфт для молоді за рахунок блогерства, за рахунок наслідування якихось своїх кумирів. Що скажете ви з психологічної точки зору? Тому що дійсно, я не думаю, що в такому віці це жага до екстриму. Це скоріше просто таке змагання, хто крутіше, в кого яскравіша сторінка, в кого крутіше відео і так далі. Давайте, по-перше, усвідомимо, що будь-яка розмова без негативної оцінки, вона сприяє повторенню. Я, звичайно, хотіла б стриматися, але насправді всі ці назви «екстремальні розваги», там, «на грані смерті» – це якраз такі штампи, які спрацьовують на те, що це дуже популярно або там принесе успіх і так далі. Це все ілюзії. Нам потрібно переходити до іншого дискурсу і пропонувати, щоб самі діти проводили цю оцінку в межах більш свідомого ставлення до медіа, взагалі до соціальних мереж. Це дурні розваги. Тобто ми маємо приєднувати негативні оцінки прямо в самій назві. Тому що це дарма втрачене життя, яке нас сьогодні у нас в Україні така унікальна ситуація, коли життя кожного – це є ресурс для всієї країни. Кожного. Ти можеш реалізуватися не тільки в віртуальній сфері, через блогерство, через розумне блогерство. Можна це важче знайти популярність в тому, що є дійсно розвивальним. А в таких дурницях
Звичайно, з'являється якась перша хвиля, але потім вона так же швидко і зникає. Це не є шлях до успіху, це ілюзія шляху до успіху. Я б хотіла, щоб ми саме про це от насамперед говорили. А якщо говорити про історію того, коли воно з'явилося, які... Можна говорити про передісторію, загалом підлітковий вік. Так, тому що віток, я зразу вас проб'ю, тому що старші люди кажуть про те, що в принципі підлітки ризикували завжди, тому що в цьому віці не усвідомлюєш усі ризики. Є два параметри. Підлітковий вік – це жага відчути себе дорослим, да? Відчути себе, самоствердитися в тому оточенні соціальному, в якому ти є. І завжди можна знайти той шлях самоствердження. Треба дитині допомогти знайти той шлях самоствердження, який не відбирає її життя і не відбирає в неї майбутнє. А той шлях, який розвиває її і дає їй майбутнє, і дає різні варіанти майбутнього. Це самоствердження – це складний процес. Всі підлітки через нього проходять. Другий момент. У підлітка, звичайно, в результаті його фізіологічного розвитку, тілесного розвитку, є серйозний виклик фізіологічний. Оце от бажання адреналіну, бажання якогось сильного стресу, сильних вражень. Це є те, що повертає йому його власне тіло, яке дуже сильно змінюється в цей період життя. І фактично людина втрачає оцю от розмову з тілом. Але... Знову ж таки, будь-яке фізичне навантаження, будь-які надмірні, можливо, фізичні навантаження, да, вони теж дають стрес. І без жодних оцих негативних дій, які насправді, от подумати тільки, це ж не тільки ти своїм життям ризикуєш, це ти ризикуєш і життям багатьох інших людей. Чи маєш ти взагалі це робити? Звичайно. От, пане Олександре, хочу, щоб ви трошечки виокремили, які сьогодні найпопулярніші от такі смертельні ігри, так, флешмоби, не знаю, як це, в яких проявах воно відбувається і що це на сьогодні? Ну, тут я якраз хотів згадати розмову. В мене є хороший знайомий, про якого досить жваво, якого цитували українські медіа. Він розфарбував зірку в Москві, Руфер Мустанг. От, і, власне, до нього досить багато, ми спілкувалися колись, і він каже, до мене досить багато пишуть там якихось малих дітей, і вони запитують, от як можна там залазити на ці висотки, розкажи, як тебе так виходить. Він каже, одного разу зайшов там на сторінку до якогось хлопчика, який запитував його перед цим, нічого там йому не відповідав, потім заходить через якийсь період, і в нього там на сторінці вже співчуття однокласників з приводу того, що він заліз. Тому дійсно, от такі ситуації, вони трапляються якраз, коли діти, вони не являються такими, наскільки фізично розвинутими, вони не являються там професіоналами в цьому, але вони просто хочуть наслідувати ті вже якісь... Нібито успішні приклади. Пане Олександре, зараз вас переб'ю, продовжите після питання глядача. Доброго вечора. Да, вітаю. Чи не здається вам, що є кілька основних причин, зокрема, недостатність у містах, зокрема, спортивних майданчиків, де дійсно діти могли б займатися спортом, таким чином частково також ризикуючи, і та слава може дійсно бути при досягненні певних успіхів. Також недостатньо відповідальності батьків. Тобто є в тому і вина батьків, тому що зазвичай ці діти купляють дорогостоючі телефони, де можна дійсно робити селфі. Переважно батьки, тому що теж є вина. І тут повинна бути і кримінальна відповідальність батьків, якщо дійсно щось трапляється. І, на жаль, смертельні випадки не тільки щодо дітей, а це може шкода бути щодо інших пригод, який показує негатив. І наостанок, сама цінність життя, вона, на жаль, зараз останнім часом втрачається в тому розумінні, що дехто вважає, що це життя, воно ще й багато, є там перевтілення. Дехто вважає, є одне єдине, і другого ніколи не буде дано, тому тут головне визначити в нашій державі. Я думаю, у нас всі для цього і національна релігія, традиції, де говорять, що у нас одне життя і його потрібно цінувати, прошу. Дякую. Ну, таке комплексне питання. Скажімо, так, з вашого дозволу тоді прокоментую. Ну, тут в контексті нашої розмови вже двічі вживалися якісь тези про заборони, і тут доглядач говорить про те, що варто
Чи варто батькам купувати дітям дорогі телефони? Ну, я думаю, тут ми не можемо звинувачувати батьків, а тим більше дітей в тому, що вони користуються різного роду гаджетами, якщо навіть когось вони дорогі. Якщо дозволяє матеріальне становище і можливості, то чому б ні? От, і аналогічно був тезис про, можливо, варто заборонити такі матеріали в інтернеті, там, чи ще десь. Забанити, да, заблокувати. Так. Це також, я не переконаний в тому, в ефективності даних блокувань. І... Чому? Бо це фізично неможливо зробити? Чи це нічого не дасть, по факту? І знайдуться обхідні шляхи? В нас є досить багато паралельних різних інтернетів, так би мовити, через те, що батьки, якщо вони перебувають, наприклад, в соціальній мережі Facebook, то їм здається, що на цьому весь інтернет і замкнутий. А діти, наприклад, вони діляться інформацією в якихось там інших мережах, в Інстаграмі, в Телеграмі, в якихось закритих групах, закритих в чатах. І інтернет дітей і інтернет батьків, він взагалі дві паралельні реальності, які, власне, не пересікаються між собою. І заблокувати для того, щоб діти не побачили якусь там жахливу інформацію, то, власне, треба заблокувати весь інтернет через те, що так чи інакше в різних проявах, на різних каналах є можливість проникнення даної інформації. Тут, в першу чергу, треба говорити про відповідальність, власне, самих батьків, про їхню комунікацію з дітьми, про ті якісь базові засади, які повинні культивуватися там в школах. А власне, і дуже хороший тезис про те, що треба працювати над дозвіллям молоді, коли вона не має можливості, коли є інші альтернативні способи проявляти себе на змаганнях, якихось на спортивних подіях, так далі. Тоді, власне, молодь націлена на результат в цьому напрямку. І коли вона кинута на прозволяще, то вона знаходить для себе якісь альтернативи, в тому числі і отакі ризиковані розваги. Ну, я хочу додати, ви кажете, що ви не впевнені, чи заборони взагалі подіють. А я абсолютно впевнена, що будь-яка модель заборони, вона не є дієвою в сьогоднішньому світі. Ми це доводимо своїми дослідженнями. Академія педагогічних наук, в межах якої існує наша лабораторія, вже сьомий рік займається експериментом з впровадження медіаосвіти, як якраз такого майданчика, на якому діти можуть навчитися адекватно оцінювати свої дії в інтернеті. Тому що це те, що потрібно вирощувати як культуру. І відповідно, дуже чудово про те, що там треба дітям створювати майданчики і так далі. Треба у дітей створювати насамперед моду на позитивні дії. Моду. Якщо є якийсь, навіть якщо взагалі заборониться інтернет, діти будуть передавати з одного телефона на інший телефон те, що їм цікаво. Ми з такими хвилями стикалися вже неодноразово. Вони прокочуються через всю Україну за тиждень. Не треба навіть інтернету. Тому що є технічні різні платформи. А якщо ми у відповідь на якісь такі відхилення запускаємо якусь позитивну хвилю, цих флешмобів можна. От сьогодні у нас іде флешмоб про улюблений герой мультфільму. Скажи своє послання медіавиробникам. Чого ти хочеш? Це флешмоб, із якого дійсно можна потім сформувати якесь чудове замовлення для медіавиробників. І маса різних акцій, які можна запропонувати, які діти самі придумають і самі запустять. Так. І тільки цей позитивний шлях є шлях боротьби з тими девіантними субкультурами, які насправді це відхилення. Не всі підлітки такі. Це тільки в особливих умовах підліток може здатися до такої глупої дії. Глупої. Ну дивіться, просто от проблема ж виникла не вчора і не сьогодні, так? Але про такі програми, як ви кажете, медіаосвіта, акції якісь, так, соціальні. Чому на рівні держави цього не відбувається? Хто цим взагалі має займатися? Ну, вибачте, що таке на рівні держави? Я вважаю, що якщо йде всеукраїнський експеримент, де в кожній області є базова школа, в якій впроваджуються експериментальні курси з медіаосвіти, на всіх рівнях, починаючи з дошкілля і закінчуючи старшокласниками, то чому це не держава? Да, це наказ, який видало Міністерство освіти і науки, затвердивши ту ініціативу, з якою виступила Академія педагогічних наук. Це державний рівень, загальнонаціональний. І такі
ну, держава не тільки закон створює, щоб вели збільшити штраф для батьків, якщо, не дай Бог, щось трапилося з їхньою дитиною за її ініціативи такої злочинної, да? Тому що це насправді злочин, це шкодить і реальним інфраструктурам. Це шкодить реальним людям, які відповідають за те, щоб це працювало. Розумієте? Треба розширювати уявлення дітей про те, що це не є розваги, це є злочинні дії. І тоді, коли діти самі будуть вміти оцінити наслідки своїх дій, на жаль, через зловживання медіа у нас є певне, ну, не деградація, але певне відставання в тому соціальному розвитку дитини, який навіть порівняно з 20 роками назад відбувався, розумієте? І це реально те, що, чим держава опікується, якщо комусь не видно, що це робиться, ну, системно, то це тільки тому, що ця людина просто сама цього не робить. Бо є відомий ефект. Якщо ти щось робиш, то ти бачиш, що робиться і кругом. А якщо нічого не робиш, то тобі здається, що взагалі ніхто нічого не робить. Я погоджуюся частково, але тут треба розуміти, що для того, щоб це було сприйнято молоддю, треба, щоб з нею спілкувалися лідери думок, які являються для молоді, власне, репрезентативними. Бо не завжди, ну, дуже пощастить, коли твій вчитель, твої якісь наставники, вони являються для тебе лідером думки. А зачасту діти намагаються навпаки щось робити на зло старшим людям, які доносять навіть і позитивні тези до них. І тому, різні покоління, і тому, звичайно, дійсно, якщо ми хочемо, щоб це було ефективно, то, напевно, ну, треба, знову ж таки, ці заходи вживати в умовах, коли ми вже розуміємо, що станом на даний момент ця ситуація є критичною і повинна бути якась реакція зі сторони держави. Тоді треба шукати людей, власне, які являються для цієї молоді лідерами думок. Це можуть бути виконавці українські, в тому числі, яких слухає молодь. Це можуть бути ті ж самі блогери, з якими точно так само можна налагодити комунікацію, точно так само можна інтегрувати якісь і достатньо позитивні посили в той простий і примітивний контент, який вони генерують. Тобто, дійсно, перегляди, весь цей вау-ефект, він набирається на достатньо примітивному контенті. І я погоджуюся із сказаним вище про те, що на інтелектуальному контенті ти не отримаєш таких переглядів, ти не отримаєш такої слави і так далі. Це можна тільки якось точечно інтегровувати в такий достатньо примітивний контент. Але якщо зі сторони якихось, ну, не знаю, напевно, хто має займатися, це, напевно, повинно займатися Міністерство освіти і науки в колаборації з Міністерством інформаційної політики. А якщо це відбувається конкретно в даних місцях, наприклад, в Києві, то в колаборації із міською владою. Чи можливі такі заходи? Цілком можливі, але вони, напевно, мають вживатися в тих ситуаціях, коли дійсно вже є явище критичним і на нього треба якимось чином реагувати. Ну і тут було сказано про засоби масової інформації, і тут якраз ми бачимо, що останнім часом знову ж таки почали обговорюватися якісь такі ризиковані ігри в інтернеті, пов'язані з різними там, ну, вони приходять до нас або з Заходу, або з Росії. От зараз з'являється ця гра Момо, здається, стосовно того, що дітям пишуть якісь там віртуальні персонажі, починають їх залякувати, там доводити до самогубства і так далі. Але про ці всі явища потім вони стають чому масовими? Вони стають масовими не через те, що хтось над цим системно працює, а, власне, батьки реагують на ці повідомлення, вони намагаються захистити своїх дітей, вони починають там публікувати в різних там чатах, профайлах і так далі інформацію, поширте, не допускайте своїх дітей до цього. Діти дивляться і кажуть: так, а що ж це таке? Що це батьки нам забороняють? Давайте ми це і спробуємо. Навпаки, так, це. І це вже в тому числі статистами і психологами доведена інформація про те, що самогубство підвищується після того, коли по засобах масової інформації починають розповідати про самогубство. От, і тому тут ми повинні, ну, дійсно вбудовувати якось там формати подачі і не спекулювати на такій інформації. Мама просила його не займатися екстремальним зачепингом. Син обіцяв зав'язати, але от виконати обіцянку так і не встиг.
30 квітня минулого року на даху електропотяга Ніжин-Київ загинув підліток приблизно 15-16 років. Трагедія трапилася, щойно хлопець заліз на дах рухомого поїзда. Молоде ж яке, господі! Зотліле тіло знайшли й учора, але вже у Броварському районі Київської області. Неповнолітній хлопець, знову ж таки, заради екстремального селфі на даху втрапив у високовольтний дріт. Сьогодні дуже популярна охота за лайками. Ми живемо в більшій степені в віртуальному світі. Наші діти пропадають в інтернетах. Вони не розуміють, що ми живемо один раз. І будь-яка попытка неправильна, совершити якийсь неправильний, необдуманий поступок, чревата серйозними последствиями. В кращому випадку це буде інвалідність на всю життя, в кращому випадку це смерть. У 2017 році від зачепингу загинуло четверо підлітків, які хотіли викласти в мережу екстремальний відеоролик. Цікаво, що YouTube навіть не блокує смертоносний контент. Якщо контент он пропагандирує там насилие либо опасні якісь речі, YouTube може не удаляти цей контент, а просто ставити політику 18+. Удаляється контент совсем в крайніх случаях. Это когда там откровенно не то, что нужно. Когда человек в кадре делает какие-то рискованные вещи, которые поднимают адреналин, это не проблема, это не нарушает правила сообщества. Юристи кажуть, якщо екстремали залишаться живими, то можуть нести як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Якщо є загроза порушення громадського спокою, то це буде правопорушення, дрібне хуліганство. І за кримінальним кодексом є хуліганство, там можна отримати навіть позбавлення волі. Ксенія Лущик, телеканал Київ. Ну і от в мене таке просте питання. Невже оці відео, де реально гинуть підлітки, вони не перекривають ці популярні відеоролики там з такими небезпечними смертельними іграми? Ну тут дійсно історія наступна, що... Просто чому налякається дітей елементарно? Це дуже просто. Це психологія дитини. Дитина в підлітковому віці не усвідомлює, що таке смерть. Вона ще не усвідомлює, що таке життя. Так, як ми, дорослі, усвідомлюємо. В неї немає взагалі відчуття кінця життя. Для неї життя безкінечне. І тобто, це нормально. І навіть для коли дитини... вона бачить труп реально свого ровесника, вона, її це не лякає, а навпаки цікавить? Її може це лякати, але саме в цьому віці, в підлітковому, стартує такий процес, як опанування своїми страхами. І дитина навіть прагне бути наляканою для того, щоб совладати, опанувати те, що, як виклик вона сприймає. І це теж нормально. І гормональна перебудова, яка вимагає теж десь збільшення адреналіну якихось сильніших, це теж нормально. Ненормально – це коли формується така субкультура, яка завдяки механізму наслідування, як вище казалося, да, відволікає дитину від дійсних способів самореалізації, самопідтвердження. Дитина ще не може оцінити, підліток не може оцінити, наскільки в нього є фізична підготовка, ну, як, знаєте, та, рівень виживаємості, який в нього. Він адекватно не може себе оцінити навіть в простіших речах, чи він здатний це зробити, чи ні. У нього є ареол того, що він уже це може. А підтверджень нема. Тому єдиний напрям, який ми можемо, я не погоджуюсь, що треба державі там чекати, поки буде якась критична ситуація. Навпаки, треба зосередитись на профілактиці всього цього. А профілактика можлива не через заборону і не через роз'яснення того, як це погано, а через створення альтернативних способів, привабливих способів самореалізації для підлітків, в яких вони могли би вирішити оті три механізми, які я сказала. І механізм краще себе пізнати, і механізм самоствердитися, і отримати підтвердження як доросла людина. І оцей напрям – це є головний напрям профілактики, в тому числі і в соціальних мережах. Чому підлітки не можуть створити щось таке, де із цієї екстремальності буде якийсь позитивний, а не хуліганський вихід? Можуть. Можуть.
Та думаю, можуть, чому ж ні. І це, що сказано, також розділяю. Альтернатива, коли є, то головне, щоб вона була дійсно відповідала духу часу, і тоді вона знайде, звичайно, і молодь, і яка до неї долучиться. Це жодних проблем в цьому плані немає. Ну і от ми бачили сюжету, що мати, в принципі, знала про захоплення свого сина, і він їй нібито обіцяв з цим зав'язати. Ну, власне, якщо що робити конкретно батькам в таких випадках, якщо вони знають, що дитина захоплюється от такими екстремальними смертельними іграми і не можуть, не є для неї авторитетом, не можуть на неї вплинути, куди звертатися? До психологів, не знаю, до поліції? Можна, звичайно, звертатися до психолога, який допоможе розібратися, чому саме у дитини. І якось їй допомогти. Але насправді є набагато більше коло звертатися куди. Є у нас зараз асоціації, об'єднання, групи і навіть просто окремі ветерани, які пережили екстремальні події набагато більш значущі і корисні, суспільно корисніші. Да? Вони ризикували життям, вони знають, що таке війна, вони знають, що таке фронт. Вони для дітей більший авторитет, тому що вони такі екстремуми переживали, що порівняно з цим оце дурне зачеплення, це просто немає сенсу ніякого, розумієте? Треба шукати тих людей, які можуть бути авторитетами для дитини. І цих людей реально можна знайти, якщо по цьому шляху піти. Можна звернутися до поліції, можна звернутися в школу, тому що школа, організуючи різні події, може просто більше знати про те, хто дійсно для дитини може бути авторитетом. Mm-hmm. І це той шлях звернення по допомогу, якщо є проблема авторитету, який може врятувати життя. Це треба робити. Ну і, звичайно, ми вже згадували про те, що за кордоном так само такі флешмоби є популярними. Ну, власне, ви сказали, що і звідти вони багато перетягуються до України. Дуже багато чого приходить. Раніше, зазвичай, все приходило із Заходу в Росію, потім з Росії поверталося в Україну. Зараз, можливо, навіть швидше в Україні якісь історії із західної практики приймаються, ніж вони доходять до Росії. Тому, ну, а цією проблемою там якось переймаються, хтось опікується, хтось намагається подібні акції, як ви сказали, запроваджують, чи що? Можна тільки припускати. Я, якщо чесно, не розбирався напередодні ефіру, але обов'язково поцікавлюсь, бо, як мінімум, там сама в чому власне проблема? Проблема в тому, що за рахунок соціальних медіа і за рахунок інтернету ми отримуємо гіперболізацію проблеми, яка була і раніше. Відповідно, в країнах, де ця поширеність соціальних медіа і інтернету стала раніше, то там ця і проблема виникла і активізувалася раніше, то, відповідно, напевно, і раніше вони почали шукати якісь шляхи вирішення. Тому із проблемою ми можемо запозичити і її формати вирішення. Угу. Тому, дійсно, це дуже хороша порада подивитися на практики якихось західних країн стосовно вирішення даної проблематики. Ну і тут в контексті цього, мені здається, що все-таки те, що ви говорили, ефективно розповсюджувати, в тому числі, нарізки оцих жахливих випадків, які трапляються безпосередньо не десь далеко, а от там не випадки, які трапилися десь там в Китаї, в Японії чи ще десь, а от смертельні випадки, які трапилися в Україні, і їх демонстрація так чи інакше також повинна впливати на, ну, як мінімум, коли ти подивишся відео із роз'ясненням, що в метро не варто там пригати через те, що там є велика напруга, то, можливо, хтось і задумається, що ця колія дійсно знаходиться під напругою, і, напевно, я два рази подумаю, чи варто мені на неї ступати, щоб мене вбило током чи ні. Аналогічно з тим зацепінгом, який відбувається на поїздах, які рухаються з над високовольтними лініями. Тому тут просто формат пояснення, він також працює, але паралельно з цим шок-контентом, який демонструє вже, власне, ці критичні і смертельні випадки. Ну, і я якраз не погоджуюся з цим, тому що австрійський досвід, коли вони стикнулися з певним збільшенням статистики самогубств саме на залізничних шляхах,
їх досвід полягав в тому, що медіа домовилися, вони саморегулювалися з приводу того, щоб не показувати такі випадки, тому що кожен такий показаний випадок, якщо в ньому немає, кожен взагалі веде до повторення, а особливо, якщо в ньому немає оцінки негативної. Якщо ми допускаємо, наприклад, сказати «популярні смертельні ігри», неможливо об'єднувати популярність і смертельні ігри. Це злочин, медійний злочин. Тому я до цього дуже категорично ставлюся. І у нас є досвід, коли медіа підписали акт саморегуляції стосовно взятих на себе обмежень по висвітленню суїцидів. Да? Є певні речі, які не можна робити, коли ми говоримо про такі смертельні випадки. Тому треба дуже-дуже зважено до медійного висвітлення підходити. Дивіться, в нас вже підбігає до кінця наша програма. Я хотіла б попросити вас, конкретно вас, як психолога, поради, коротенькі поради батькам, у яких діти, можливо, займаються, захоплюються такими іграми небезпечними. А вас, пане Олександр, потім попрошу звернутися і до підлітків так само, і ваші поради їм озвучити. Прошу, пані Любов. Треба відслідковувати стан своєї дитини і бачити проблеми тоді, коли вони ще тільки-тільки народжуються. Якщо ви пропустили вже це, да, оцей моніторинг, і ви стикнулися з інформацією про проблему, то треба не боятися, що хтось про вас щось подумає. Треба активізувати свої зусилля і звертатися до інших людей, щоб вирішити разом цю проблему. Тому що дуже часто батьки думають, ой, а це ж мені стидно щось розказати, а це ж мені... Ні, не стидно, тому що це реальна проблема, з якою треба працювати всім разом. І разом, об'єднуючи зусилля педагогів, однокласників, старших дітей, які можуть бути для цього підлітка авторитетом. Угу. Ну і навіть і в медіа звертатися, щоб відомі особистості, спортсмени також розказували, де адреналін насправді знаходиться, а де просто дурість. Пане Олександр, тепер ваше звернення. Якщо чисто випадково нас дивиться якась молодіжна аудиторія, то я хотів би звернутися, друзі, в Київ надзвичайно чудове і багатогранне місто. Ви себе тут можете реалізувати в самих різних напрямках. І якщо у вас є така можливість, то постарайтеся берегти своє життя через те, що як наситити себе яскравими моментами, в нас тут дуже є багато можливостей. Дуже дякую вам за цю розмову, вона дуже важливою є. Я нагадаю, що в нашій студії був Олександр Барабошко та Любов Найдьонова. В третій частині нашої програми будемо говорити про підвищення ціни на газ. Тож дочекайтеся, після невеличкої перерви продовжимо нашу розмову. В ефірі продовження програми «Київ Лайв». Дякую, що ви з нами. Масштабна аварія у столиці. Водій буса зіштовхнувся з іншим авто, перекинувся на дах і зачепив іще три машини. На Донеччині внаслідок вибуху невідомого предмету загинув 37-річний чоловік. Скільки будемо платити за газ? Коли ціна на блакитне паливо перестане рости? Ціна на газ – про що і до чого домовилися МВФ та Нафтогаз. Позаяк Андрій Коболєв заявив, що уряд України на переговорах із Міжнародним валютним фондом досяг принципової домовленості. Тож, як зросте ціна на газ і чим це нам загрожує? І чи дійсно це є вимогою МВФ і зобов'язанням України перед міжнародними партнерами? Про це ми будемо говорити з нашими гостями. Зараз в нашій студії знаходиться поки тільки Валентин Землянський, експерт з питань енергетики. Вітаю вас. Здравствуйте. Ще чекаємо в нашій студії. До нашої студії має долучитися народний депутат України Юрій Чижмар. Через кілька хвилин він до нас таки долучиться. Також долучайтеся до голосування на сторінці телеканалу «Київ» у Фейсбуці та Твіттері. Залишайте свої коментарі і пропозиції. Ми їх обговоримо з гостями нашої студії трохи пізніше. Чи погоджуєтесь ви з тим, що ціна на газ повинна вирости? Перший варіант – так, це вимушений захід. Другий варіант – ні, ціна вже достатня. І третій варіант – я не знаю.
Шановні глядачі, також нагадую традиційно, що можете ви дзвонити до нашої студії, ставити свої питання нашим гостям, зокрема, і висловлювати свої думки. Нам дуже важливо знати і комунікувати разом з вами. Ну, пане Валентин, ну, перше, що хотілося б розтлумачити і нашим глядачам, і самому дізнатися про те, ну, що дійсно, навіть в експертних колах досі сперечаються між тим, чи дійсно це підняття, я маю на увазі, ціни на газ, це вимога МВФ. Чи, можливо, це все ж таки пропозиція була української сторони стосовно паритету із внутрішнім ринком, а не з зовнішнім? Що скажете ви? Ну, так, що спорити? Достатньо ж меморандум взяти і прочитати текст меморандуму. Там ми, а потім ніже підписавшися президент, прем'єр, глава Нацбанка Гонтарева і міністр фінансів, по-моєму, Данилюк, якщо я не ошибаюся. Нашим глядачам, можливо, немає доступу до цього документу. Дорогі Бога, в інтернет-сіті, пожалуйста, он в свободному доступі. Тобто там чорним по білому написано. Ми, відповідно, і вопрос как бы, імпортного паритету, вопрос тарифів на газ, він був прописаний, ініційований українською стороною. Все, ми взяли на себе обов'язки. Міжнародний валютний фонд требує виконання взятих на себе обов'язків. Це така болюча точка. Як можна було тоді саме на цьому зробити пропозицію українській стороні? Подождіть, а хто ж заставляв-то? Хто ж вас заставляв-то вносити вопрос тарифів, тарифообразування в меморандум? Руки ж ніхто не викручував, був задан вопрос, яким образом ви будете стабілізувати государственні фінанси, яким образом ви будете стабілізувати бюджет НАК «Нафтогаз України». Було сказано, ми піднімемо тарифи. Пожалуйста. Поднимайте. Вот, начали поднимать. Ну, то есть, еще раз, снимать сейчас ответственность с власти, не имеет никакого смысла, это во-первых. Во-вторых, говорить о том, что нету альтернативы, тоже неправда. Альтернатива есть всегда. Можно в крайнем случае пересмотреть в условия сотрудничества с Международным валютным фондом и вынести все вопросы, которые касаются внутренней политики. Вопрос тарифообразования является вопросом внутренней политики. Ну и перестать как бы это, накручивать истерику. Как бы, вот без транша Международного валютного фонда мы все. Нам никто ничего не даст. Дали. 750 миллионов месяц назад. Абсолютно спокойно дали. Вопрос в этом не стоит. Более того, это деньги, которые не пойдут на развитие. Это деньги, которые лягут, которые предоставляет МВФ, деньги, которые ложатся в золотовалютный резерв. Представьте себе, вот вы одолжили денег, вам говорят, не-не-не, пользоваться ими нельзя. Вот можно только или мне отдать с процентами, или пусть лежат. Ну, наразі виходить так, що ми беремо кредит для того, щоб виплачувати кредит. Ну, по суті діла, да. Причем у нас опять появились попередники. Прекрасно. То прекрасно. Только вот власть умалчивает о том, и представители провластной коалиции умалчивают о том, что те долги, которые брались уже после 2014 года, вот эти долги, которые взяла эта власть. Поэтому не надо нам рассказывать, что за наш счет сейчас будут покрываться, собственно говоря, экономические просчеты двух правительств, Яценюка и Гройсмана, вот, при этом поднимая тарифы. По большому счету поднятие тарифов – это косвенный налог на нас с вами. По-другому вытащить не получается. Вытаскивают вот таким вот образом. Давайте почуем еще питая глядач. Доброго вечера вам. Доброго вечера. Слухаємо. Шановний пане Землянський. Декілька хвилин я слухав вашу відповідь на одному з телеканалів. Вперше в своєму житті почув професійну, толкову, коротку, звершу відповідь. А тепер запитання. Дякую. Десятки тисяч людей живуть навколо Києва в неприватизованих так званих дачних будинках, маючи газопостачання. Як на вашу думку, субсидії ці люди можуть оформити в разі підвищення чи ні? Яка ваша думка? Дякую за відповідь. Дякую за ваше питання, за ваш дзвінок, пане Валентин. Якщо я не ошибаюсь, вообще вопрос дачних домов поднимался, когда вообще вопрос субсидий начал подниматься, и был, что возможность такая должна быть, безусловно, она должна быть. Тем более, что, насколько я помню, уже даже дачные дома были приравнены к месту регистрации, да, то есть вы можете зарегистрироваться по месту проживания, если вы проживаете в дачном доме, поэтому, естественно, если человек по уровню доходов может претендовать на предоставление субсидий, то эти вещи должны быть предоставлены тут в двух мнений быть не может. Но по-хорошему должны быть снижены тарифы. Ну, хватит носиться с этими субсидиями, с историей монетизации и прочих вещах. Снижайте тарифы, пусть люди платят сами. Найдете, кстати, резервы, которых не хватает для того, чтобы стабилизировать бюджет, потому что, по большому счету, в этом году 71 миллиард, это 2,5, есть почти 3 миллиарда долларов. В следующем году их собираются урезать. Ну, то есть вопрос, кто подпадет? При повышении тарифов у нас предлагают урезать субсидии. Извините, называется социальный дарвинизм. При этом еще Гройсман как бы на голубом глазу говорит, украинцы станут сильнее. Так это принцип выживает сильнейший, это социальный дарвинизм.
Ну или нетшанство, если хотите. Да? Угу. То есть, как бы, живи с опасностью, умри со славой. Вот, вот это предлагают нам с вами как бы, сделать со следующего года. Еще раз, это вопрос дискуссионный. Это вопрос, имеется в виду повышение тарифов на газ. Так. Вообще тарифы на газ. Повышение, у нас уже вот даже словосочетание повышение тарифов. Понижение тарифа на газ. Вопрос на сколько. А не вопрос повышения тарифов на газ, вопрос на сколько. Ну, тоді хотілося б ще почути вашу експертну оцінку. Ви ж, мабуть, в принципі, ознайомлююсь з тим, про що саме домовлялися українська сторона з МВФ стосовно саме тарифної політики. А це ніхто не знає. Понимаєте, тут дуже цікаво. Переговори вели НАК «Нафтогаз України» і Міністерство фінансів. Це два органи, які більше всього заінтересовані в рості тарифів. Потому что Министерство финансов заинтересовано в росте золотовалютных резервов. Им нужно деньги положить для того, чтобы иметь гарантию безопасности. НАК «Нафтогаз» заинтересован в росте тарифов, потому что это рост прибыли. Рост прибыли – это рост премий председателя НАК «Нафтогаз Украины». У него контракт. А согласно контракту он получает бонусы годовые по результатам деятельности компании. Чем выше прибыль, тем выше премия. Просто дивно, що не спрацював уряд, тому що напередодні виборів от такі от рішення ухвалювати, це... Правительство взагалі мовчить. Тобто Коболєв заявляє о результатах переговорів з Міжнародним валютним фондом. Тобто впливу на нього немає. Ну от у мене питання. У нас Коболєв прем'єр-міністр? То есть, что делает как бы премьер-министр, министр энергетики, который вообще по, согласно действующему постановлению, он отвечает за установление тарифов. Почему тарифы устанавливаются там за неделю до отопительного сезона? За две. Ну, то есть, по большому счету, как бы, помимо НАК «Нафтогаз Украины» Международного валютного фонда, внутри на рынке есть игроки. Есть «Облгазы», есть предприятия коммунальной энергетики. Есть, у них есть бухгалтерия, у них есть, собственно, операционная деятельность. Ведь тарифы же повлияют и на них, и на нас с вами. Потому что платежки, которые мы с вами увидим по новым тарифам, они придут в декабре. Ну, в октябре не успеют, ноябрьские посчитают. И вот перерасчет по октябрю и ноябрь с повышенными тарифами, ну уже с новыми тарифами, они придут в декабре. Вот такой подарок украинцам к середине декабря, к Новому году придет в виде... Потому что ну, те, кто живет в многоквартирных домах и думают, что их это не затронет, они ошибаются, потому что и тепло, и горячая вода, естественно, это производные от стоимости газа, они тоже поднимутся. Ну і водночас Коболєв заявив про те, що він не впевнений, що озвучені ЗМІ цифри зростання ціни на газ, я нагадаю, що це 23-25% вірні. От тоді виникає питання, а про які цифри взагалі йдеться? Больше, про більші, про менші? Я не думаю, що господин Коболєв как бы, буде говорити о чому-нибудь менше. Тому що, смотрите, ведь речь же йде о том, що договорились о поетапному рості. До уровня промышленности. Но давайте как бы четко понимать, что нас ждет. Вот нас убаюкивают, говорят, видите, мы тут вам по чуть-чуть. Ну, это вот вопрос риторический. Собаке хвост по кусочку резать или отрезать сразу целиком? Если по кусочку, это поэтапно. Значит, цены будут подниматься до уровня промышленности. Промышленность, я напомню, в этом месяце НАК «Нафтогаз» продает промышленности газ по 13-14 тысяч гривен, в зависимости от условий оплаты. С НДС, с транспортом, это финальная, уже финальная стоимость газа для конечного потребителя. Значит, соответственно, население готовят к тому, что к следующему отопительному сезону, то есть к октябрю 19-го, потому что это же 19-й, 20-й, там же до 20-го сказали, будут поднимать поэтапно. Значит, к следующему отопительному сезону как раз цены поднимутся до вот этого уровня. Это при условии, что у нас будет стабильная гривна, то есть не будет никаких колебаний, будут относительно стабильные цены на европейском рынке. Ну, я думаю, а недоцільніше було б, і чи неможливо було б зробити так, аби ціни на промисловість так були знижені до рівня газу для населення? Ну, вопрос промышленности, это опять же таки вопрос внутренней политики, да, насколько государство как бы в этом заинтересовано, потому что чем ниже цена на газ, тем ниже себестоимость производимой продукции, выше конкурентоспособность украинской продукции на мировых рынках. Вот мы об этом говорим. Поэтому, но там свободный рынок, там, собственно говоря, абсолютно свободно устанавливаются цены, поэтому вот здесь влияния государства там нет. Почув вас. Зараз в нашій студії вже є Юрій Чижмарь, народний депутат України, член депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка, член Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Вітаю вас. Доброго дня. Ну, власне, ми говоримо про те, про що ж домовилася українська сторона з МВФ. Так, чого чекати населенню, мається на увазі ціна на газ. Прошу, ваша точка зору.
Ну, як підтвердили сьогодні урядові джерела, я думаю, це вже не секрет, преса це освітлила сьогодні, що є домовленість, але домовленість передбачає підвищення все ж таки ціни на газ. І якби не говорив Гройсман весною про те, що він проти, він зробить все, аби ціна не піднімалася, все-таки ціна буде піднята. Інше питання, на сьогоднішній день ми не знаємо, яка буде розрахункова ціна, тому що ми пам'ятаємо ціни від 11 300 до 9 200 на сьогоднішній день, яке десь в цьому діапазоні буде коливатися ціна за тисячу кубометрів, за тисячу кубометрів газу. Зрозуміло, що це дуже важкий удар, скажімо, по простому споживачеві. Хоча ми розуміємо, що в промисловості сьогодні сплачують там від 12 до 13 тисяч гривень. Сьогоднішні показники, як і Нафтогазу України, так і інших обленерго, які ми моніторимо на сьогоднішній день. Але чи правомірна така ціна? Так? Коли я знаю, що позиція МВФ дуже жорстка, і вони говорять про те, що ми повинні зробити там європейський паритет, вийти на європейський паритет. І навіть в порівнянні, я сьогодні бачу дуже багато преси, я так розумію, затемниками розповсюдили інформацію, скільки там, наприклад, європейці, які вийшли з того ж, скажімо, так би соціалістичного лагерю, скільки вони можуть купити газу за свою заробітну плату, що ми нібито маємо найдешевшу ціну на газ, ми маємо можливість найбільше купити за свою середню заробітну плату газу. І роблять такі якісь показники, які дуже далекі від життя. Тому що порівнювати, скажімо, Словакію, Угорщину, які не виробляють жодного кубометру газу, жодного, з країною, яка практично на 50% забезпечує себе газом власним виробництвом. Ми знаємо, що сьогодні із 32 мільярдів кубів Україна виробляє українського газу 15,2 мільярда. Угу. Так? Тобто практично ми забезпечуємо потребу населення, 100% можемо забезпечити українським газом. Тому навіть не питання про українське населення. Я не говорю про українське населення тільки, я говорю про промисловість. Ми можемо мати власну ціну. Ми не повинні прирівнятись до європейського чи світового паритету тільки тому, що ми є виробник і можемо мати власну ціну. Чекайте, я правильно зрозуміла, що, на вашу думку, це вимога МВФ все ж таки, так. Отакі підвищення. Бачите, от у нас з паном Валентином до того була так само розмова з приводу того, що експерти, політики, одні кажуть про те, що це рішуча вимога МВФ, від якої відійти ми не можемо. А інша сторона каже про те, що насправді це була пропозиція української сторони і що насправді ніхто не вимагав від нас. Ні, ну тут правий експерт і праві, можливо, інша сторона. Тобто, чому? Тому що якщо вкопатися в корінь, звідки взялася ця вимога МВФ, то вона дійсно взялася із наших домовленостей з ними. Тому що коли в 2014 році місія МВФ спілкувалася тоді ще з прем'єр-міністром Яценюком, і вони виходили на режим фінансування, тобто відновлення траншів Міжнародного валютного фонду, цей фонд поставив як звичайний кредитор, який країні позичає гроші, питання, звідки ж ви повернете гроші? Як ви зробите так, щоб в країні було більше грошей, і ви могли обслуговувати цей зовнішній борг? І тоді недалекі наші реформатори, як ми їх називаємо, так, реформатори в кавичках, що найлегше? Реформи робити важко, тому що треба мати досвід, знання. Не красти з бюджету неможливо, бо тоді для чого вони йшли в владу. І питання було дуже просте. Да, за рахунок газу, зрозуміло, підняв на 2 копійки, зразу ВВП виросло. Підняв на 1000 гривень, ВВП просто взорвалося. А прив'язка йде кредитора до ВВП, тому що оцінюють країну в тому, скільки вона виробляє, яка в неї потужність економічна. І тому зрозуміло, що за рахунок ціни на газ можна дуже різко піднімати ВВП України і отримати, скажімо так, мати це як забезпечення для отримання траншів. Тому, пане Юрій, дійсно, я секунду закінчу. Тодішній уряд Яценюка погодився на підвищення і прирівняння до світового паритету. І на сьогоднішній день, коли ми говоримо, МВФ вимагає, МВФ просто вимагає виконати свої зобов'язання, які в 2014 році взяв уряд Яценюка і на сьогоднішній день змушений виконувати уряд Гройсмана. Хоча з іншого боку, я чітко переконаний, що Міжнародний валютний фонд, якби ми зробили економічні реформи і ми б підняли ВВП за рахунок інших джерел розвитку економіки, скажімо, створення нових підприємств, то МВФ не має значення, звідки ви вертаєте гроші. Чи за рахунок ціни на газ, чи за рахунок податків з інших доходів. Зараз почуємо питання глядача, і потім прокоментує пан Валентин. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго. Доброго вечора. Прошу, вже говоріть. У мене таке питання. У прошлому році на цьому телеканалі в прямому ефірі Марія Яковлєва, член комісії при Нафтогазі, заявила,
заявила, що на комунальну сферу виходить максимум, витрачається газу 8-9 мільярдів кубометрів газу. Скажіть, будь ласка, це якщо правильно рахувати? Тому що знайомі з областей скаржаться, що в них ходять по домам і вимагають газовики, чому вони так мало використовують газ. Ви вдумайтесь, я вам абсолютно серйозно говорю, що люди говорять, ходять газовики і говорять, ти чого так мало газу, ти давай топи, що ти економиш. Дякую, ми зрозуміли, у нас, на жаль, не так багато часу, хто готовий прокоментувати? Ні, ну це звичайна історія. Якщо є соціальна маржа, тобто є на сьогоднішній день соціальна норма споживання газу, то кожен громадянин, який рахує свої кошти, який не може оплачувати такі великі тарифи, він намагається в цю норму втиснутися. І дуже багато людей, да, дійсно змушені на сьогоднішній день, хто має можливість, скажімо, десь відключати, вони трошки прикручують, відключають, особливо в приватному секторі, тому що в секторі, скажімо, де ЖКХ забезпечує теплом, так? Ну, не можна це зробити. Ну, там на підігріванні їжі багато не напалиш все рівно. Але в приватному секторі, де люди мають власні котли, то зрозуміло, вони понижають температуру на ніч, коли виїжджають, десь інколи до якісь кімнати не так опалюють, тому що вони хочуть втиснутися в соціальну норму і платити по меншій вартості. Ну, це зрозуміло. А вже такі нарікання самих комунальних або, скажімо, газовиків, які обліковують газ, ну, це, я думаю, там просто це людські розмови, які нікуди не дінеш. Прошу, тепер ваша точка зору. Була така історія поначалу, коли субсидії почали. Тобто, щоб вложитися в норму потреблення, щоб субсидії не відмінили на наступний раз. Це поначалу, перший рік це було. Це не єдиничний випадок, а було достатньо багато. По цифрі, просто я уточню, щоб було зрозуміло. На потребление газу населенням непосредственно йде 11 мільярдів кубічних метрів. На предприятия коммунальной энергетики идет порядка 6-7 в зависимости от температурных режимов. То есть в целом Украина потребляет на население и теплокоммунэнерго для производства тепла для населения порядка 17-17,5 миллиарда кубических метров. Лайфхаки і поради, як все-таки нагріти ваше житло і заощадити. Для наших глядачів у сюжеті від Вілена Моди. Новий опалювальний сезон відчутно вдарить по кишенях киян. Тарифи знову зростуть. Пропозиція, яка фактично погоджена між Кабінетом міністрів України і Міжнародним валютним фондом, це про те, що цей тариф до 2020 року буде вирівняний. Тобто ми будемо мати в державі не категорії, як раніше мали споживачів, які мають різні тарифи, ми будемо мати єдиний тариф для усіх споживачів. Тариф, який відпускається населенню, був заснований на своїй формулі розрахунку. І на сьогоднішній день він складає близько 7 гривень 96 копійок за один кубічний метр. Цей тариф буде мігрувати в бік комерційного тарифу, тобто він буде зростати до 12 гривень з копійками. Подорожчання газу спонукає не тільки до раціонального використання ресурсів, а й винахідництва. В інтернеті нині можна знайти тисячі новацій для економії та підтримки прийнятної температури. Один із них спробуємо втілити й ми. Інструкція на перший погляд проста. Знадобиться фольга та скотч. Обгортаємо звичну лампу чи світильник. Закріплюємо тендітну конструкцію. 5 хвилин у вас з'явився додатковий кімнатний камін. Для сильнішого ефекту автор радить таким чином модернізувати джерела світла в усіх кімнатах. Серед маленьких хитрощів – залишати остуджувати духовку відкритою, щільно зачиняти двері та вікна. Взимку можна навіть заклеювати всі щілини. А от ролети та штори навпаки. Вдень краще прибрати, щоб сонячні промені потрапляли до кімнати і таким чином трохи підігрівали. Ще одна хитрість – набрати повну ванну гарячої води і залишити відкритими двері. В такий спосіб, запевняють інтернет-користувачі, можна збільшити температуру в приміщенні на 1, а то й 2 градуси. Однак додають, що він дієвий, якщо у вас однокімнатна квартира з маленькою площею. А от ще один самостійний камін. Підігрів глиняного горщика за допомогою свічки. Нагріта поверхня виділятиме тепло навкруги. Однак слід зазначити, що інколи такі рецепти обігріву гублять здоровий глузд, як у випадку з цим приладом. Тож все може скінчитися пожежею і навіть втратою житла, застерігають ЖДСНСники. Експерти ж радять придивитися до сучасних технологій. На сьогоднішній день є системи рекуперації повітря, які досить істотно зменшують споживання тепла взагалі, тому що схема рекуперації передбачає, що
повітря, яке ми повинні вигнати з кімнати, і повітря, яке надійде холодну кімнату, буде обігріватися за рахунок того повітря, яке ми з кімнати відводимо. І працюють такі системи автономно. Частково вирішують питання підтримання температури і кондиціонери з системою підігріву на зовнішніх блоках. Та найефективнішим рішенням залишається утеплення – обшивання пінопластом. Це може бути як зовнішнє утеплення стін, тому що завдання яке? В тому числі скоротити віддачу тепла. Один з варіантів – це, очевидно, утеплення квартир, утеплення зовнішнє підкреслю, тому що ми з вами точку зрушування не повинні поміщати в конструкцію, щоб не було питань руйнування конструкції. До речі, по грошам, щоб ви знали, це небагато, тобто це сьогодні відносно небагато. Скільки не прораховувалося, такий квадратний метр, десь приблизно утеплення пінопластом на сьогоднішній день варіюється по вартості від 120 до 220 гривень квадратний метр, тобто залежить від того, хто це робить. Аби зігрітися самому, найкраща порада – більше рухатися. У нагоді може стати і чашка гарячої кави або чаю. Велема Дан, Андрій Ніконов, «Київлайв». Дякую нашим журналістам. Пане Валентин, ви так активно обговорювали сюжет. Прошу, ваші зауваження. Партизанщина от така. От все, о чому зараз говорили ваші журналісти, партизанщина. Я вам приведу статистику із ситої, довольної Англії. 10 тисяч преждевременних смертей від переохлаждення за останні два отопительних сезони. Англія не успіває проводити мероприятия по енергоефективності. Европейский опыт говорит, чтобы для того, чтобы провести полноценную энергомодернизацию здания, не лампочку обкрутить, не пенопласт приклеить, обходится в 200-250 евро квадратный метр. Это с работой, с материалами, но это не обклеивание, это термомодернизация по полной программе с учетом всех технологий. Вот об этом идет речь. А набрать ванну горячей воды, так вы заплатите за горячую воду, которая будет стоить после подорожания газа, ну, раза в полтора дороже, чем у нас стоит сейчас. Там сегодня 80 гривен, если я не ошибаюсь, за кубометр. Ну, вот, будет там 120. Ну, то есть, шило на мыло. Пане Юрію, хотіла ще запитати вас. От в уряді казали, що планують зменшувати кількість субсидіантів. Позаяк мінімалка має зрости, пенсії мають зрости. Тож, зважаючи на таке чергове підвищення ціни на газ, чи не збільшиться навпаки кількість субсидіантів? Ну, в будь-якому випадку збільшення вартості газу вплине на комунальні послуги. Так. Значить, знову ж таки, це вплине на статус людини. Та, що отримує чи не отримує субсидії. Зрозуміло, що це дасть приріст. Однозначно. І ми навіть не говоримо про кількість людей, ми говоримо про суму в бюджеті, на яку це треба буде збільшити. Тому що так чи інакше, дійсно, їх збільшиться. Тому ну, це є негативно, тому що ми сьогодні аналізуємо, що дуже велика частина бюджету входить в нас на субсидії, і дуже багато людей отримують субсидії. Коли б це було там 5-7%, це була б нормальна, стандартна норма десь там для середньостатистичної країни. А коли в нас на субсидіях сьогодні знаходиться майже кожен другий громадянин України, ну, воно трошки вже говорить про те, що якась у нас соціальна політика, економічна політика, ну, не має певних принципів. Ну і все ж таки не хотілося б отримати сюрприз в тарифах, так? І тоді питаю вас, за вашими прогнозами, тому що нам конкретних цифр ніхто не називає, наскільки зросте ціна на газ для населення? Ніхто зараз не може сказати, чому. Тому що, перше, у нас немає поняття ринкової ціни на сьогоднішній день. Хоча прийнятий закон про ринок газу, і ми би мали перейти до ринку газу, реального ринку газу, щоб мали реальну ціну на газ. Ми маємо сьогодні адміністративну ціну на газ, яку визначає Кабінет міністрів. Ціна тоді монополіста, якщо немає ринку? Ні, це то, що стосується населення, вона визначається постановою Кабінету міністрів. І якщо Кабінет міністрів приймає рішення, то це вже не ринкова ціна, тому що це адміністративно встановлена ціна. І отут вже залежить ну, більше від волі самого Кабінету міністрів. Як вони обрахують, як вони це накладуть на ті ж самі субсидії, так, тобто на можливості бюджету, на баланс газу, як це накладеться. Тобто звідси десь буде братися та ціна, яку буде вирахована на сьогоднішній день. Тому сказати чітко, ми пам'ятаємо, колись Коболєв обрахував, так, що ціна буде об'єктивно, там, і Кабінет міністрів підтвердив, що якщо зараз це все зробити, буде там 11 300 гривень. Ну,
Сьогодні я чую про 9 тисяч з копійками. Тобто я думаю, що ми в ближчий час побачимо, тому що ну, 1 жовтня вже не за горами. Я думаю, що на днях мусять оголосити ціну, тому що громадяни і всі інші мають розуміти, яка ціна буде на зиму. Це не можна сказати вже під час опалювального сезону. Отож, розмова наша, звичайно, не завершена, але, на жаль, ефірний час у нас вичерпано. Я дуже дякую вам за цю розмову. Я нагадаю, що Юрій Чижмарь та Валентин Землянський були гостями нашої студії. Вже завтра в цій студії з новими гостями обговорюємо не менш важливі теми. З вересня цього року українським пенсіонерам видаватимуть спеціальні електронні посвідчення. Хто їх вже отримував і як вони працюють? Про усі переваги та недоліки. До речі, електронні посвідчення вже 2 роки отримують внутрішньопереміщені особи. Як їх одержати тим, хто вже на пенсії? І які переваги має такий документ? Завтра о 17:00. Поки розкриємо одну. Електронне пенсійне посвідчення одночасно є і платіжною карткою. Уже незабаром українських водіїв знову обмежать у правах. Передусім, кермувальник повинен передавати своє посвідчення в руки поліцейського. До такого висновку дійшли депутати профільного комітету Верховної Ради. А ще вони погодилися зі збільшенням штрафів з 425 до 510 гривень. Чи дозволить це зменшити кількість ДТП в Україні? Чи, можливо, проблема в іншому? Завтра в другій частині програми. І про тінь. Точніше, про урядове полювання на зарплату в конвертах. Вже у жовтні вітчизняні компанії почнуть перевіряти. Причина тіньової зарплати – як вона впливає на економіку і на наше з вами майбутнє. Тож про все це вже завтра. А зараз добірка новин від моєї колеги Лілії Гулей та усієї редакції телекомпанії «Київ». Слухай, не так, ми справді стежимо за подіями у столиці і що 2 години розповідаємо про найважливіше. Ну і, зокрема, у цьому випуску СТН наші глядачі дізнаються про такі події. Уряд відсторонив із займаних посад керівництво Державної лікарської служби. Що стало причиною такого рішення? Хочеш жити у гарних умовах – створи їх собі сам. Мешканка столичного будинку власним коштом відремонтувала під'їзд. Гроші під ногами. Скільки можна заробити, збираючи київські каштани і де розташовані пункти прийому? Отже, про все це і не тільки. Після невеличкої паузи обов'язково дочекайтесь. Уряд відсторонив із займаних посад керівництво Державної лікарської служби. Що стало причиною такого рішення? Хочеш жити у гарних умовах – створи їх собі сам. Мешканка столичного будинку власним коштом відремонтувала під'їзд. Гроші під ногами. Скільки можна заробити, збираючи київські каштани? І де розташовані пункти прийому? Про все це і не тільки дізнаєтесь просто зараз в ефірі «Столичні новини» у студії Лілії Гулей. Добрий вечір. Уряд відсторонив керівництво Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками і ініціював дисциплінарне провадження. Про це повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Голову Держлікслужби Наталію Гуць та її першого заступника відсторонили на час службового розслідування фактів необґрунтованого запровадження заборони на різні вакцини упродовж року. Йдеться про заборону вакцин проти туберкульозу, гепатиту Б, поліомієліту, дифтерії, правця та кашлюку. На думку фахівців МОЗу, необґрунтовані заборони ставлять під загрозу захист мільйонів українців від інфекційних хвороб і негативно впливають на епідемічну ситуацію в країні. А керівницю Держлікслужби Чернівецької області упіймали на хабарі. Чиновниця саме отримувала у робочому кабінеті майже 2,5 тисячі доларів за те, щоб не перевіряти протягом року підприємця-реалізатора медичних препаратів. Спікер підписав закон про збільшення кількості членів ЦВК до 17 і передав його на підпис президентові. Попри те, що на розгляд вранці винесли 2 постанови про скасування ухваленого законопроекту, жодна з них не набрала голосів. Тож Центр виборчком таки оновлять. Ми оновимо Центральну виборчу комісію. І ніякі темні сили нас не зупинять, і ніякі темні сили не зможуть залишити старі інституції в новій Україні. Слава Україні! Отже, я підписую закон про Центральну виборчу комісію зараз при всіх і передаю на підпис президентові. У
українська мова має звучати всюди і не лише всередині держави. Але найповніше вона розкриває свій потенціал у друкованому слові. Тож держава буде підтримувати українське книговидавництво. Це заявив президент України на форумі видавців у Львові. А що є одною з основних засад нашої державності? Відповідь дуже проста. Це є українська мова. І перед нами стоїть надзвичайно важливе завдання забезпечення розвитку і функціонування української мови. Мови як державної в усіх сферах суспільного життя і на всій території України. До подій на передовій від опівночі на час до 6-ї вечора окупанти 8 разів відкривали вогонь по наших позиціях, гатили забороненою зброєю. Прицільно мінометами 82-го калібру обстрілювали оборонців Водяного. Протитанковими керованими ракетами та гранатометами гатили біля Луганського. Один боєць поранений цієї доби, а минулої втрати суттєвіші, двоє загиблих і один з пораненнями. І від початку війни на Донбасі з квітня 2014-го загинуло більш як 3 тисячі мирних жителів. Нові дані оприлюднили у доповіді Управління Верховного комісара ООН з прав людини. Врахували і загиблих внаслідок катастрофи MH17. Це 298 людей. Ну а з 2737 загиблих – 144 дитини. Загальна кількість цивільних жертв війни на Сході – щонайменше 3035 людей. Чоловіка з дитиною збив автомобіль «Дача» на Голосіївському проспекті. У батька відкритий перелом ноги. Дитину ж непритомну доправили до Охматдиту, попередньо з переломом плечової кістки та струсом мозку. Деталі ДТП вивчає поліція. А за фактом масштабної аварії за участю 5 автівок уже відкрили кримінальне провадження. Це ДТП, нагадаю, сталося вранці на вулиці Антоновича. Водій мікроавтобуса не впорався з керуванням, зіштовхнувся з іншим авто, перекинувся на дах і зачепив іще 3 припарковані машини. Кермувальник не був пристебнутий, тож серйозно постраждав. Він у реанімації, у критичному стані. Нагадаю, лише вчора народні депутати підтримали за основу законопроект про збільшення штрафу за непристебнутий пасок безпеки із 51 гривні до 850. Продовжують працювати правоохоронці, аби встановити всі обставини та причини і механізм цієї ДТП. Слідчі поліції Києва вже розпочали кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Щодо водія Фольксвагена, зараз він перебуває у лікарні. Більше таких серйозних травм інші учасники цієї автопригоди не отримали. За перевищення швидкості на Трухановому острові заборонятимуть в'їзд. Уже понад тиждень застосовують санкції щодо любителів тиснути на газ у рекреаційній зоні. Скільком порушникам уже показали червоне світло на в'їзд, дізнався Юрій Орловський. Особливо зраділи посиленню контролю за гонщиками на Трухановому острові велосипедисти. Кажуть, раніше часто потерпали від їхнього свавілля. Чеше чувак на машині, ти їдеш паралельно, воно тебе щось підрізає, обганяє, угрожає. І, в принципі, сюди, от, на остров, я би, може бути, мінімум автомобілі пускав. Тому що навіть зараз, коли встановили шарбами і так далі, вроді би пропускний режим, але все одно ребята там газують нормально. Водії ж і самі не проти заборони в'їзду на острів для порушників, адже їхня совість, мовляв, чиста. Це, в принципі, правильно. Є правила, треба їх всім виконувати. І якщо тут пішохідна зона, тут велосипедисти, чого літати? Просто якщо как бы, поставили 20, ну, треба їхати 20, ну там 30 можна, я думаю. Ну правильно, хто ганяє, пусть запрещають в'їзд, яка проблема. Система контролю діє лише 8 днів. Проте, каже міська влада, за цей час вже зареєстрували понад 250 випадків перевищення швидкісного режиму. А 16 автівкам навіть встигли заборонити в'їзд до екозони на 3 місяці. Проте такі санкції до гори водіїв застосовують не одразу. Йому приходить смс-ка. Володію транспортного засобу приходить смс-ка, так і так ви перевищили швидкість. Якщо другий раз перевищується швидкість, знову приходить смс-ка, будьте уважні, ви перевищили швидкість. На третій раз цей автомобіль вноситься у блекліст, у бан, можна сказати, і далі система не пускає протягом 3 місяців цей транспортний засіб на острів. Якщо після цього знову 3 порушення, машина вже заноситься на рік у чорний список.
Дозволена швидкість проїзду на острові – 20 км на годину, максимальна – 39. В'їжджати на його територію можуть автівки, якими володіють кафе та спортивні бази острова, а також їхні гості. До слова, такий швидкісний контроль планують зробити і в гідропарку. Юрій Орловський, Андрій Гегеля, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ». Гроші просто під ногами. У столиці почали приймати плоди кінського каштану. У пунктах прийому вторсировини дають по 2 гривні за кілограм. Чи багато охочих підзаробити і що потім роблять із цими каштанами, Богдан Бур'яненко дізнався. У столиці розпочато тихе полювання. Та для цього не потрібно їхати в далекі ліси. Достатньо вийти в найближчий парк, ба навіть двір, бо збирати потрібно каштани. Нині їх приймають у пунктах вторсировини і на цьому можна заробити. 2 гривні за кіло. Саме стільки правлять за коричневе насіння. Каштанів у столиці вистачає, тож менше ніж за 10 хвилин вдалося назбирати повний пакет. Приймають ці плоди у всіх пунктах «Київміськвторресурсів». Нині у столиці з півсотні таких локацій. Добрий день. Ми 2 каштани привезли. Приймаєте? Приймаємо. Пакет каштанів заважив 4 кіло, а це 8 гривень. З кожним днем плодів цього дерева здають все більше, кажуть заготівельники вторсировини. І додають, навіть целофану менше приносять, ніж каштанів. У пунктах їх фасують у мішки, а потім відправляють на переробку. Далі воно йде на медицинське виготовлення кремову, там лікарства. Каштани тільки почали з понеділька, як говориться, збирати, але народ вже, движення почалося, як говориться, йде. Трохи макулатури і пакетик каштанів. Сьогодні пані Лідія вперше несе коричневі плоди на переробку. Жінка розповідає, здає вторматеріали регулярно. І коли побачила новинку у списку заготівельної сировини, зраділа. Бо це хороше, по-перше, насіння. По-перше, можна питомники насадити і будуть каштани посадити на нашому вже Києві. Ну, вони ще для лікарства. А потім вони ще для фармацевтичної промисловості. Та от більшість киян не знають, що каштани можна здавати. Якщо чесно, цього нікого не чула про це навіть. Ну, взагалі цікаво. Це теж хороше, щоб доваляться. Хай приймають. Я якраз хотів підійти і спросити, з якою цілею. Тут з ведрами ходять, збирають каштани. Я вважаю, що полезне діло, якщо це використовується. Більшість пунктів «Київміськвторресурсів» працюють з понеділка по суботу з 8 ранку до 7 вечора. Втім, є кілька, які відкриті лише у будні і до 5. З адресами і графіками роботи можна знайомитись на сайті підприємства. Богдан Бриненко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ». Школи столиці переходять на свідоме сортування сміття. Сьогодні роздільні контейнери для відходів з'явилися в одній зі шкіл Оболонського району. І це вже 2-й загальноосвітній заклад, який долучився до проєкту «Київ School Recycling». Катерина Бонько продовжить. Настя сортує сміття вдома вже понад рік. До цього її привчили батьки. Тому, коли почула, що в школі встановлять контейнери для роздільного збору сміття, вирішила зробити і свій внесок. Я навіть буду з дому приносити своє сміття і сортувати, тому що це для нашої школи і для нашого народу. Поки що у 232-й школі встановили 9 контейнерів. Правильно сортувати відходи навчають як старшокласників, так і учнів молодших класів. Контейнери будуть розміщені у 3 локаціях. Це у фоє школи, на 1-му поверсі і в коридорі молодшої школи біля сходів на 3-му поверсі. Ми вже з дітьми говорили про те, яким чином будемо сортувати відходи. Просили їх, щоб вони туди не кидали те, що не потрібно. Також кожного тижня у цій школі будуть проводитися дні чистоти. В середу батьки та учні будуть приносити з дому папір, а от в п'ятницю будуть здавати скло та пластик. Крім того, для школярів проводять екологічні тренінги з практичними завданнями. Цю корзину, всю урну, ми поки що кидаємо лише от пластикові пляшки. З кришечками, які ми що робимо? Вкручуємо. А з пляшками що робимо? От, правильно показали, але я повторюю. Перехід на свідоме сортування сміття дасть змогу школі щомісячно заробляти на відходах від 600 гривень до 7 тисяч на місяць. 232-га школа – це вже 2-й загальноосвітній заклад в Києві, де запровадили роздільний збір відходів.
Першою стала школа в Солом'янському районі столиці. Вони за перший місяць заощадили 3 тисячі гривень на вивозі своїх відходів. І компанія, яка вивозить вторинну сировину, компенсувала. Ці відходи не потрапили на сміттєзвалище. У 232-й школі планують заробити ще більше. Це пілотний проєкт в першій Оболонській школі, яких буде ще 5, а потім ми плануємо другу хвилю шкіл. Тобто ми хочемо всі оболонські школи почати це як приклад для всього Києва, щоб діти почали навчати дорослих переробляти сміття. Катерина Бенько, Андрій Ніконов, телеканал Київ. За власні гроші відремонтувала під'їзд мешканка однієї зі столичних багатоповерхівок, що спонукало киянку на активні дії. І чи дійсно це єдиний метод вирішення проблеми занедбаних під'їздів? Про це далі. Блискучі металеві поручні, свіжо пофарбовані стіни, нова плітка на підлозі. Сучасний ремонт у під'їзді цієї багатоповерхівки на вулиці Березняківській, 38, Олена Туманська зробила за власні кошти. Тут був такий жорсткий повод, цементний. Все старі, грязні, збиті. І... Ну, от для сравнення. От наверху те, що було. Тільки дійсно, що перший етаж був намного страшніше. На закупівлю матеріалів та оплату праці будівельників витратила щонайменш 50 тисяч гривень, підсумовує Олена. Спочатку перевела до ладу власний 9-й поверх, потім взялася за перший. Перила були взагалі сломані всі, тому поставила нове. Ну, перший етаж є перший етаж, саме прохідний. Багатоповерхівку обслуговує 407-й ЖЕК. Він не мав би виконувати поточні та капітальні відновлювальні роботи. Утім, скаржаться місцеві, останній ремонт тут проводили років 30 тому. А зараз взагалі у нас нічого немає, у нас там все сипеться. Так що ліфти працюють, слава Богу, поки. Ремонти не проводилися, хоча ми неодноразово заяви писали, нічого цього не робилося. Коли чекати набридло, Олена почала діяти самостійно. Я плачу квартплату більше 500 гривень у місяць. Вот. І якщо посчитати на 36 квартир в нашому під'їзді, а у нас 12 під'їздів, то виходить куча грошей. Коментувати ситуацію на Березняківській у ЖЕКу відмовилися. Порадили звертатися до центрального офісу керуючої компанії, а ті переадресували нас до адміністрації Дніпровського району. Як боротися з бездіяльністю керуючих компаній, пояснюють правознавці. Звернутися письмовим запитом до обслуговуючої організації, можна прикласти фото або відеоматеріали проблеми, яка є. Якщо відповідь буде негативна, тобто якась стандартна відписка, що так, ми розглянемо ваше питання, але насправді нічого відбуватись не буде, вже звертатися з новим запитом до міської району, до міської адміністрації. І прикладати свій запит до ЖЕКу. Не допоможе, сміливо рушайте до суду. Альтернативний варіант – згуртуватися усім і створити ОСББ, як це зробили мешканці цієї багатоповерхівки біля метро Сокарки. Ми робимо ремонти в під'їздах, у під'їздах нашого будинку. Капітальні ремонти, з якого гроші, з яких йде з ремонтного фонду. Буде капітальний ремонт всіх під'їздів, капітальний ремонт на кожному поверсі. І ремонт ліфтів. За останні кілька років по периметру будинку встановили систему відеоспостереження, провели утеплення за міською програмою 70/30, переобладнали дитячі та спортивні майданчики, створили зону відпочинку, невеличкий садок, затишні альтанки, маленька водойма із рибами. У створенні ОСББ найважче, зауважують експерти, це зібрати сусідів та обрати представників, які керуватимуть будинком. Зазвичай людям просто ліньки самоорганізуватись. Хоча контролювати витрати на утримання будинку та й проводити роботи з благоустрою з реєстрацією ОСББ буде значно легше. Мілен Модал, Олександр Гончаренко, телеканал Київ. І на цьому все у нас, але маю що сказати глядачам добре знаної спортивній журналістиці Руслан Свірін. Привіт. Ну, так, чим порадуєш спортивних шанувальників? Сьогодні Шахтар розпочинає грати у Лізі Чемпіонів, а завтра Київський Динамо зіграє у Лізі Європи. І з цього ми розпочнемо, шановні друзі. Отже, сьогодні футболісти Донецького Шахтаря стартують у Лізі Чемпіонів. Участь у груповому турнірі гірники розпочнуть у Харкові домашнім матчем з німецьким Хофенхаймом. У господарів є певні кадрові проблеми, зокрема травми Ордиця Малишева. Втім, розпочинати турнір бажано з перемоги, адже у другому і третьому турах Шахтар зіграє з Манчестер Сіті. Англійці у першому турі, як ви бачите, приймуть французький Ліон. А вже завтра великий єврофутбол приїде до столиці. Київське «Динамо» у груповому раунді Ліги Європи прийме «Астану».
Рівень суперників у цьому турнірі дозволяє численним прихильникам команди сподіватися на перемогу. Кияни не можуть виграти вже місяць. Востаннє це відбулося 18 серпня у матчі національної першості з Олександрією. Сьогодні кожна помилка може вартувати Олександру Хацкевичу місця на посаді керманича «Динамо». Перемога на старті Ліги Європи, якщо не закриє, то принаймні відтермінує вирішення цього питання. Хай там як, а динамівці налаштовані перервати п'ятиматчеву безвиграшну серію 20 вересня на Олімпійському. Такой турнир, как Лига Европы, это тоже довольно-таки серьезные турниры, поэтому команде не нужно напоминать, насколько серьезен каждый матч в этом турнире, поэтому все ребята готовы психологически, физически. Первая задача – это выход из группы. Перед таким клубом, перед такой командой, как «Динамо Киев», это престиж как самого клуба, так и престиж страны. И Лига Европы – хороший турнир для нашей команды на сегодняшний момент, наверное, оптимальный. Вот, потому что, чтобы играть на уровень выше, надо быть готовым. Окрім того, під час прес-конференції представили і новачка київського «Динамо» данця Мікаеля Деулунда. Вінгер зізнався, що за той тиждень, що він провів у київському «Динамо», йому усе подобається. Деулунд отримав футболку з рук Олександра Хацкевича під номером 99. Каже, що обрав його, бо хоче, як свого часу бразилець Роналдо, коли той переходив до Мілану, кинути собі новий виклик. Україна перебуває далекувато від Данії, але всі точно знають, що «Динамо» – це великий клуб, який кожного року виступає в Єврокубках. Тому у мене не було жодних сумнівів, коли я приймав рішення про перехід. І на цьому поки що все. Дякую вам за увагу. Хай щастить!